Мої безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Як завжди, у цей час, після випуску столичних телевізійних новин, ми раді вітати вас у прямому ефірі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» пані Тетяна Меліхова. Пані Тетяно, рада вітати в нашій студії. Добрий день. Добрий день вам, пані Альона, і всім нашим киянам, хто долучився. Так, я дуже сподіваюся, що сьогодні активно долучаться всі наші глядачі до розмови. Прошу 223-09-71. Як завжди, нагадаю вам наш номер телефону прямого ефіру. Я нагадаю, що пані Тетяна Меліхова опікується округом номер 90. Це Микільська Борщагівка. Будь ласка, сьогодні робимо на цьому акцент, саме на окрузі. Будь ласка, долучайтеся обов'язково. Звичайно, також нагадаю, що пані Тетяна є представницею земельної комісії, тож будемо готові почути питання, які стосуються і цієї теми. Ну і, звичайно, будемо обговорювати результати вчорашнього пленарного засідання Київської міської ради. Тож, будь ласка, обов'язково долучайтеся до нашого прямоефірного обговорення вже 223-09-71. Ну і, звичайно, нагадаю, що адреса депутатської приймальні пані Тетяни Меліхової, а також номер телефону її депутатської приймальні впродовж всього ефіру будуть на ваших екранах, тож ви зможете одразу телефонувати і звернення ваші залишати і туди. Ну і так само нагадаю вам традиційно, що спілкуватись нам з вами допомагає перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Отже, пані Тетяно, розпочнемо ми все ж таки з вчорашнього пленарного засідання, з його результатів, або, можна сказати, не результатів. Не вдалося прийняти жодного рішення з приводу боргу перед «Нафтогазом». Всі фракції висловили свою точку зору приблизно, яким чином вони сприймають документ, який був наданий депутатам. Розкажіть ви, яким чином фракція «Батьківщина» приймала рішення з приводу цього документу і яка ваша особиста точка зору, що далі слід робити? Прошу. Ну, перше, я хочу сказати, що вчора на пленарне засідання виносилося лише одне питання. Так. Питання стояло в тому, щоб внести зміни в попереднє рішення, яке було прийнято влітку цього року, про те, що «Нафтогаз» вимагає перед «Київенерго» сплатити за газ. А ви знаєте, що вже давно точиться розмова, що треба закінчити спілкування з Ахметовим в місті Києві, що вони використовують наші мережі і роблять свій власний бізнес, практично нічого не вкладаючи в розвиток. Тому таке рішення було прийнято, і процес переоформлення, юридичне переоформлення всіх документів на наше комунальне підприємство, яке вже на сьогоднішній день обслуговує киян, він стикнувся з тим, що треба, щоб наше комунальне підприємство отримало відповідну ліцензію. Угу. Цю ліцензію не дають, тому що «Нафтогаз» ставить умови. Ви маєте за «Київенерго» погасити борги. Ну, задаємо питання, да, депутати, що «Київенерго» обслуговувала киян, так? Угу. Були відповідні угоди. В разі, якщо напряму хтось заборгував, ну, вирішуйте ці питання. Навіщо покладати якісь боргові зобов'язання на нове підприємство? Угу. Більш того, є вже роз'яснення відповідних судових інстанцій, що нове утворене підприємство, яке зараз обслуговує тепломережі, рішенням сесії Київради воно було утворене, не є ніяким правонаступником того ПАТ «Київенерго». Ну, про що можуть йти розмови? Кажуть, що, ну, ладно, бізнес, якщо заборгував, хай «Київенерго» з ним самі розбираються. Давайте внесемо зміни. Це виконавчий орган, команда ж Віталія Володимировича пропонує. Давайте внесемо зміни в те рішення, що ми прийняли влітку, було прийнято, що борги ніякі ми не визнаємо. І пропишемо, що саме борги населення можна визнати як борги і покласти на нове підприємство. А у людей дуже багато питань до цих боргів. Тому що інколи знімали «Київенерго» там лічильники, чи хтось крав їх, вони виставляли по якимось там середньопотолочним. Величезні борги, суми, так, особливо кілька місяців останніх. Вони десь оскаржуються. Тому говорити про те, що визнати борги, які невідомо, які борги, ну, це нонсенс. Більш того, я хочу сказати, що є
інші важелі. Бачите, Гройсман каже, що він вже готов Києву дати там 800 чимось мільйонів по цим борговим зобов'язанням чи по тим боргам, які нібито є у «Київенерго». І, щоб допомогти розрахуватися. Щоб розв'язати да, цю ситуацію. Ну, якщо б Гройсман може 800 мільйонів видати, ну хай видає ще і решти ці мільйонів до 2 мільярдів, там 600 чи 300, як вони рахують. Ну, є президент України, він одна політична сила разом з Віталієм Володимировичем Кличко. Гройсман не чужа людина, разом в цю лодку сідали. Вирішуйте питання, навіщо киян робити заложниками оцих якихось незрозумілих боргів? Скільки Київрада ставила питання? Дайте нам такі розрахунки, які є нормативно прописані, і які є економічно обґрунтовані. Я хочу сказати, я депутат не першого скликання, і не жодного разу якоїсь розкладки я не бачила. Разом з тим, «Київенерго» за ці ж гроші могли отримувати гарну заробітну платню, могли поповнювати свій службовий автотранспорт. Ну, з нами не погоджували ніякі свої премії. Вони були бізнесом, вони, власне кажучи, особисто вели свою комерційну діяльність, це їх ризики. Саме тому фракція «Батьківщина» напередодні пленарного засідання визначилася, що не будемо ми допомагати Ахметовській компанії для того, щоб отримували вони без того, щоб якийсь труд ще вкласти, довести ці борги, отримували гроші з бюджету фактично міста Києва. Тому що таке перекласти борги на комунальне підприємство? Тут же комунальне підприємство чи буде арештоване, чи бюджет Києва має поповнити там статутний капітал цього підприємства, і воно має розраховуватися, реструктуризацію може зроблять. Боргів. Тобто, пані Тетяно, для того, щоб визначити, яке ж все-таки має бути нині рішення, ви маєте на увазі, фракція «Батьківщина» має на увазі, що потрібно це все повністю переводити у площину державну і вже на рівні. Правильно? Однозначно, так. Да. Бо, знаєте, стояли на Майдані, говорили, що будемо, значить, олігархам якісь робити обмеження, бо ця подвійна, потрійна математика, як ведеться на сьогоднішній день і велася в «Київенерго», ну, нам це не підходить. Вирішуєте ви керівництво держави, уряду, мер, сідаєте і вирішуєте. Я розумію, що це може бути якимось там тиском штучним, у Львові там сміттям завалимо, киян без опалення та гарячої води залишимо. Ну, я думаю, що це не метод на рівні держави, щоб були заложниками кияни. Ну так, виходить, що дійсно кожен з людей страждає від подібних нюансів. Тому що кожен відчуває, що у когось немає гарячої води, і, звичайно, і тепло так само буде відсутнє. Пані Тетяно, ще один нюанс, який так само стосується боргів попередніх, це розриття наші по місту. Вчора йшла мова про те, що вже, можливо, так само з бюджету міста будуть виділятися кошти на те, щоб ці розриття ми самостійно починали за наші кошти, за кошти саме кияна, назад всі закопувати. Розкажіть, це дійсно так? Чи все ж таки ми будемо вимагати і далі попередників розраховуватися за всі ці справи? Прошу. Ну, я рахую, що попередників треба все одно дотиснути, щоб вони робили цю справу. Але ж, на жаль, є такі розриття, от як, наприклад, в моєму виборчому окрузі хтось рив, міняв ці мережі, чи вже «Київенерго», чи водоканал. 10 років стояла, мабуть, не заасфальтована частина в'їзду між будинками Жмеринська 10 і школою 76. Невідомо, хто опікується. Вона невеличезна, але ж вода збиралася, грязь збиралася, і асфальтового покриття не було. Ну, я пообіцяла людям період виборів, коли я там з ними зустрічалася, що я доведу цю справу до розуму. Ну, з моїми можливостями і з моїм натиском
Ну, я не змогла знайти, чиє це розриття. А чому? Тому що невідомо, хто це робить, правда? Точно, тому що так. Міняються ці начальники ЖЕКів, потім ЖЕДів, все реорганізовується, люди змінюються, ці акти знайти неможливо. Запитай у цих монстрів, хто веде ці мережі, інженерні мережі, вони спеціально тобі не дадуть відповідь, нема такої відомості. І воно, от риба в мутній водичці дуже легко ловить. Ті не дають інформацію, кожен відмежовується, а в нас, як завжди, знаєте, не знайдеш теж кінців, бо весь час якісь люди, посадові особи змінюються. Ну, я хочу сказати, що ми там порядок навели в окрузі, все заасфальтували, і люди дуже вдячні, але ж сам факт розриття по місту Києву – це жах. Бо, знаєте, коли воно рветься, особливо, якщо взимку відлатали, починили, все засипали і кажуть, асфальтування ми зробимо там влітку по весні. А потім розказують, грошей нема. А ще в них який аргумент, що от борги населення, бачите, от така-то там мільярд, більше мільярда, 2 мільярди. В нас нема грошей на те, щоб відновити це розриття. Ну, мабуть, не треба давати дозвіл на те, щоб давати контрольну карточку на порушення благоустрою, поки вони одразу не закінчують ці роботи. А ще треба робити, мабуть, по-іншому, я би порадила виконавчому органу. Якщо контрольну карточку видають, поміряйте ці метри і асфальтування одразу включіть в якусь там угоду, укладаєте, і хай перераховують, і Автодор хай ремонтують. Наша комунальна підприємство. Наперед треба одразу з них взяти чи якийсь аванс, чи в повному обсязі. Інакше ми порядку не наведемо. А от пані Тетяно, ви... До речі, я була година запитання мера. Да? Ну так, придумали, хоч воно в порядку денному не було. Рішення не приймається з цього приводу, але ж мер звітує. Жаль, що наперед киянами, і кияни в сесійну залу вмістити неможливо. Ну, хоч перед депутатами. Я задала питання, на яке, ну, я не отримала відповіді. Але ж виконавчий орган має чітко знати, що робити. І тут не завжди є можливості порадити механізмів реалізації, скільки завгодно, було би бажання. Ну, от, наприклад, я задала питання... Так, з приводу малого середнього бізнесу та робочих місць. Точно, да. Ну, задають різне питання, не повторюючись. До мене звертаються багато підприємців, що зносять і те, що там незаконно, і те, що мають документи. Ну, якщо той кіоск... Мають на увазі мафи, так? Мафи. Ну, якщо той кіоск десь виник, хтось давав згоду, людина ж з неба там не поставила, а якщо поставила, да, то треба одразу і відповідальність, щоб ніс той чиновник, який мовчки спостерігав, а може десь годувався за рахунок цього кіосочку, треба розбиратись. Але ж є такі люди, які вже й документи мають, це вже визнано нерухомим майном. Вони звертаються про те, що розробіть якусь комплексну програму, дайте можливість, нема робочих місць. Тобто ми готові за правилами конкретними замкнути все робити? Замкнути коло. Угу. Мені Віталій Володимирович відповідає. Ну, я задала питання, що ви робите як мерія по допомозі по малому і середньому бізнесу, щоб їх не щемили, щоб не обкладали якимись незрозумілими кримінальними справами. Люди не знають, пишуть зараз, по любій заяві можна відкривати кримінальні справи. Та навіщо бізнесу працювати в таких умовах? Скажіть, будь ласка, бізнес, ну, щось заробив. Він їде в Польщу, в Угорщину, куди завгодно. І Віталій Володимирович говорить, робочих місць? У нас є робочі місця, людей нема. А як люди будуть працювати? Тому що умови ви не створили. Хто навіть щось робить, він зачиняє своє підприємство. А люди вимушені йти десь за кордоном працювати. От мерія має, мабуть, перше, зібрати всі факти, що до вас пишуть підприємці. Далі, якщо хтось щимить і придумує ці якісь штучні кримінальні справи, бери прокурора,
бери керівника Нацполіції, з'ясовуйте, хто штучно, по якому замовленню, хтось з кимось свариться, пише замовлення, вже кримінальна справа. І люди не можуть нормально працювати. Так що, що мерія для цього робить? Форуми, ви зустрінетесь з людьми, послухайте і думайте, які створити умови. Друга сторона, так? А друга сторона про те, що не тільки умови, це автоматичні робочі місця будуть сприяти новим, а на рівні мерії можна ще й додатково робити якісь там технополюси, якісь майданчики, залучати інвесторів. Це ну, ціла програма. Ну, це найголовніше, так, з приводу інвестиційного саме поля, так, про розказали загалом. Про які найчастіше наголошують. Так, пані Тетяно, тут з приводу вашого питання, можливо, ми ще повернемося, тому що глибша насправді тема. Я хочу ще раз повернутися все ж таки до розриттів. Ви зазначили, що вам вдалося на вашому окрузі вдоладнати. Ви зробили це за рахунок депутатського фонду, чи просто підключили якісь ваші зв'язки? Розкажіть. Значить, дивіться, депутати не такі мають шалені повноваження, ми працюємо на громадських засадах, але ж є одне повноваження, це із таких реальних, це затвердження бюджету міста Києва. Виконавчий орган несе свої пропозиції, їм треба на свій розсуд, ну і з державницькою позицією, і, мабуть, якісь там, може, і особисті інтереси, свої пропозиції. А депутат, який обран від конкретної території, то він відстоює інтереси території. То ми чітко поставили свої умови, фракція «Батьківщина», що ми можемо підтримати бюджет. Ну, він єдиний в Україні з плюсом. Все з мінусом, ми з плюсом. І Юлія Володимирівна Тимошенко каже, якщо в державі таке твориться, в місті Києві є гроші, долучайтесь, контролюйте у себе на округах і дивіться, щоб людям ну, щось дійсно перепадало, щоб робили ремонти, щоб асфальтували. Ну, тобто ви тому включаєте... Ми при затвердженні бюджету кажемо ні, ви собі на свої там якісь об'єкти в округа. І в округа, я хочу сказати, за 3 роки практично ну, в моєму окрузі десь ну, на 15 мільйонів гривень зроблені капітальні ремонти. А це ремонт дахів, це заміна вікон, це по енергозбереженню у під'їздах. Інженерні мережі, які ну, в жахливому стані знаходяться от в мене в Микільській Борщагівці. Ну це ж добре, класно. Так, звичайно. Тобто, але я до того веду, що виходить, що скоріш то за все... При затвердженні бюджету ми ставимо умови. І в тому числі асфальтування. Ну, ніхто роками туди, в ці ями, особливо прибудинкової території, і те, про що я говорила, це міжквартальні проїзди, в'їзд. От я називала Жмеринська 10 і школа 76. Тому поставили умови, зробили обстеження, зрозуміло, що роблять кошторис, це виконавчий орган Київавтодор структури. Ну і принаймні цей перелік ми дали. І розпорядження вже низка цього переліку була узагальнена по місту Києву. Ну, швиденько. І всі депутати згодні, їм теж треба поробити, не тільки на Микільській Борщагівці. Ну, і все-таки там вдалося ця ситуація. І ми при затвердженні виділяємо гроші. Я хочу сказати, що це, ну, мабуть, от за 3 роки вперше так по місту Києву багато не робилося ні капітальних ремонтів в житлових будинках, ні асфальтування прибудинкових. Але виходить, що для того, щоб вирішити цю проблему, тому що ми знаємо, що цих розриттів дуже багато по місту, виходить, що комплекс системно вони всі зариватися, як то кажуть, не будуть. Той депутат, який зміг вибити, як ми кажемо, на свій округ ці кошти, той у себе на окрузі зможе правильно це зробити, зробити цю дорогу нормальною і за Київенерго, як то кажуть, прибрати. Всі інші округи? Ні, не тільки. То я говорила, що коли вже неможливо знайти, і всіми паперами обклалися. Але взагалі так, потрібно шукати. Але ж взагалі той, хто розривав, треба, щоб він і заривав. І я привела приклад, як можна це зробити. Треба просто відпрацювати механізм. При видачі контрольної картки треба одразу видавати рахунок, робити обстеження, скільки метрів квадратних будуть там розрити, порушення благоустрою, одразу, щоб укладали угоди з автодором, який потім буде асфальтувати. І більше це нічого вже, не треба. Це вже наперед, а зараз вже маємо дуже багато вже конкретних. А тепер треба так працювати і домагатися, щоб ці, хто, той, хто розривав, щоб вони і
відновили благоустрій, як по-іншому. Так, пані Тетяно, почули, дуже дякую. Прошу, 223-0981. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкуємося з пані Тетяною Меліховою. Будемо сьогодні, звичайно, говорити також дуже багато з приводу життя на Микільській Борщагівці. Звичайно, не могли не оминути тему вчорашнього пленарного засідання. Вже зараз будемо переходити до інших тем. Я, звичайно, запрошую всіх телефонувати і ставити питання. Отже, 223-0981, земельна комісія, будь-які питання з приводу цієї теми ми готові від вас почути. І життя на Микільській Борщагівці, округ номер 90, будь-які практичні нюанси ми готові від вас почути. Пані Тетяно, давайте ми до більш легшої, приємнішої теми перейдемо. Зовсім нещодавно пройшли у нас свята першого дзвоника. Розкажіть, чи відвідували ви школи на вашому окрузі? Так, обов'язково. Ну, я не є така людина, що бігає, треба засвітитися скрізь. Я цим не страждаю. Я просто працюю щоденно, виборців приймаю, відвідую школи. Тобто вас запрошували? Тому в цьому році. І я запитала, хто що проводить до 1 вересня. Я побувала аж на 8 ранку, приїхала на Борщаговку. Школа 222. Відновили за бюджетні гроші фасад, гарну вхідну групу зробили. Це ж добре. І у всіх настрій гарний, школа охайна, директор позитивний. Отримала, знаєте, як кажуть, заряд енергії. Я хочу сказати, що моїм подарунком до 1 вересня в моїх закладах освіти – це реагування на те, що просить колектив. Угу. От в 222-ї школи то попросили меблеві шафи для 1-го Б-класу. Там, це небагата сума грошей, але вирішена за гроші депутатського фонду. Так. А також по школі 76, 215, 253, в мене 4 школи, то ми придбали багатофункціональні пристрої. Угу. Це ексерекси, факси, сканери. Бо, знаєте, з оргтехнікою вона дуже швидко виходить з ладу, коли користувач не один. А в школах вже ж, мабуть, не один користувач. Ну, скоріш за все. Тому такі подарунки ми зробили. Але ви не виступали як депутат на лінійці, тобто вас не оголошували як депутата Київської міської ради Тетяну Меліхову? Ні, чого, в 222-й оголошували. Сьогодні, в цьому році, я ще відвідала на запрошення Український гуманітарний ліцей теж. Угу. У мене добрі стосунки з паною Ніною Матвієнко, вона там член піклувальної ради, вона теж була запрошена. І так ми домовились, зустрілися. Там не є мій виборчий округ, тому мене ніхто не оголошував. Тобто ви це просто вже як гості? Я відвідала, я подивилася цей чудовий заклад. І з Ніною там теж зустрілася, нафотографувалася. Так. І поставила теж на Фейсбуці, що я теж там що ви відвідали. Да. Так, до речі, знаєте, різні є такі думки, висловлювання, що учбовий заклад, не треба, щоб були депутати, борони Боже, щоб вони виступали. Так, навіть приймали відповідне рішення рекомендаційне. А я хочу, так, знаєте, одна справа, якщо виступають і кажуть, що там від такої партії найкраща партія. Люди добрі, скажіть, будь ласка, ми з вами закінчували всі заклади та освіти. Якщо ти прийдеш на лінійку, якісь гості, ну це ж цікаво, хто ж до тебе прийшов. Ну давайте ми школу відмежуємо від депутатської допомоги. Давайте ми не будемо батьків запрошувати. Ну, школи в нас не такі потужні, не такі багаті, і до дітей хтось має приходити, а прийти має і прокурор поспілкуватися, працівник прокуратури. Щоб його побачили. І з Нацполіції розказати правила. І громадські організації, які займаються там стоп-наркотиками, теж побували. Треба, щоб люди бували, щоб, знаєте, скільки не кажи, батьки, скільки не будуть агітувати власну дитину, ну, вже дитина, вона просто сама переймає від дітей. Але ж коли тиснуть батьки, в них як дух противоречить. А коли це говорять інші,
то зовсім інше ставлення. Була авторитетність. Тому я рахую, що школу відмежувати не потрібно. Агітувати дітей за якісь політичні сили не потрібно. А якщо в окрузі депутат, ну, йди... Познайомитися можна. Йди і чимось позвітуй, що ти допоміг тому закладу. От абсолютно. Ну, познайомитися точно можна. Так, пані Тетяна, дуже дякую за вашу точку зору. У нас є запитання. Добрий день. Добрий день. Катерина, извините, що беспокою. Комсомольський масив, 49-й округ, без депутата. Я не слышала сесії, но я хочу знати, що сказати людям. Що ви вирішили по гарячій воді, тому що у нас ТЕЦ-6, і ми сидимо 3 місяці без гарячої води. І питання ще по земельному налогу. Старе ЖБК, 3 під'їзда, 3-й під'їзд, короче, компанія, на нас вішають його земельний налог. І що такий дополнительний вопрос? Якщо нет кадастрового номера і довідки, і нет визначення землі, должны ли платити земельний налог, щоб не штрафували такі старі ЖБК? Дуже дякуємо вам, пані Катерино, за такі питання, комплексні, професійні, вдячна за дзвінок. Я ще раз нагадаю, ми чекаємо сьогодні обов'язково дзвінків з Микільської Борщагівки. Будь ласка, жителі Борщагівки, долучайтеся, 223-09-71. Прошу, пані Тетяна, коротенько. Значить, дивіться, те, що стосується земельного налогу, ну, всі мають платити. І в разі, я би радила відвести собі земельну ділянку, тому що, ну, нема визначеності, і від цього можуть навішувати скільки завгодно і прибирання території. Ну, вже час минув, треба все узаконити. Тому, якщо є питання і потрібна якась консультація, в мене приймальня знаходиться за адресою Якуба Колеса, 15Б. Хоч ви не є мій виборчий округ, але ж приїжджайте, чи є телефон мій. От прямо зараз на екранах, да, номер телефон телефонів. Є громадське приймальня, зателефонуйте. Я ще понеділка після 15 години веду прийом, може поспілкуємося вже персонально по телефону. Відводите землю і будете чітко знати, що ви будете платити. В постійне користування ви можете як ЖБК відвести, можете у власність відвести, але ж не завжди її передають у власність. І тоді у вас будуть зняти які там питання. Те, що стосується гарячої води, це треба, щоб негайно мер вирішував на рівні держави, уряду, тому що стримують процес запуска гарячої води, це «Нафтогаз України». «Нафтогаз України» – це не народне якесь тіло, воно підпорядковане і президенту, і Кабінету міністрів. Ото хай мир з ними там вирішує. Так, пані Тетяна, дуже дякую за відповідь. Вам вдячна за дзвінок. Дійсно, немає вирішення поки що питання. Можливо, хтось пропустив. Ще раз хочу на цьому наголосити, напевно, що немає поки що вирішення питання. Чекаємо. Наступна сесія буде 13-го числа, якщо не помиляюся. Ну, будуть далі розглядати. Визначає, чи буде це 11-го, 13-го вже буде як планово. Може, це буде у вівторок чи четвер. Так, четвер, або точно. Або у вівторок, або у четвер, але думаю, що до цього моменту, скоріш за все, вже якесь хоча б підготовлене рішення буде. Слухаємо дзвінок. Добрий день. Алло. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Це Роман Івановна, 13. Вас беспокоює. Це мої. Можна задати питання? Звичайно. Дело в том, что мы же, я проживаю на Романа Илана 13, Чертошинский район, в 8-м подъезде. У нас несколько лет разрушена очень сильная дорога, вернее, повреждена асфальт при входе в подъезд. Парадная. Угу. И мы прямо никак не можем там добиться, чтобы нам его починили. И к тому же я была, знаете, на месте депутата все-таки сделала какой-то барьер по парадным. Потому что у нас дом 72-го года. Так. Почули, почули. Дуже дякуємо, дякуємо. Ми ваше запитання почули. Я вам дуже вдячна. Я дуже сподіваюся, що ви номер телефону зафіксували для того, щоб депутат міг з вами сконтактуватися. Пані Тетяна змогла зателефонувати, і ви вже точно детальніше роз'яснили. Можливо, ви вже зверталися до когось. Ми прокоментуємо ваш дзвінок після невеличкої реклами. Будь ласка, не перемикайте і дочекайтесь.
Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Триває ефір депутатської приймальні. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії представниця депутатської фракції «Батьківщина» пані Тетяна Меліхова. Ми чекаємо дзвінків з Микільської Борщагівки, округ номер 90. Це якраз та частина міста, якою опікується пані Тетяна. Тож, будь ласка, телефонуйте, ставте ваші запитання 223-09-71. Зокрема, вдячна за те, що почали дійсно телефонувати якраз з конкретно цього округу, ставити конкретні практичні запитання з приводу проблем, які там існують. Прошу, пані Тетяно, якраз на подібному питанні ми зупинили нашу розмову. Да, дуже вдячна за дзвінок. І одразу, якщо такі люди занепокоєні, я запрошую до себе в приймальню, що понеділка, нагадую, на Якуба Колеса 15Б, веду депутатський прийом. Як правило, після 15-ї години, після 3 годин дня, і з задоволенням зустрінусь. Я хочу поінформувати жителів Ромена Орлана 13, що в період виборчої кампанії між будинками 13-13А стояв наш намет. І коли люди розказали, що там такий жахливий стан у під'їздах і зловоння, і вода стоїть в підпіллі, то я особисто передяглася в робочу форму походну, запросила друзів, ми спустилися і подивилися, якщо ще 13А туди можна було зайти з такими тарганами і водою, то я хочу сказати відверто, то в 13 практично неможливо було зайти, бо вода вже стояла. Викликали, все відкачали, але ж це періодично весь час відкачували. То, що можна було на етапі виборчої кампанії трохи, як то кажуть, підшаманили, да, ревізію позатягали, але ж коли була обрана депутатом, то були виділені бюджетні кошти, проголосовані і відремонтовані інженерні мережі. В разі, якщо там щось ще по інженерним мережам не так, то можна поспілкуватися, але ж вони відремонтовані. Далі до мене зверталися жителі з приводу того, щоб відремонтувати, зробити огорожу дитячого майданчика. Це перехрестя чи поруч будинки Ромена Орлана 13 і Жмеринська 10. Ми огородили дитячий майданчик. Також за бюджетні гроші за цей період було ще і не тільки огороджена, вже і там нові конструкції побудовані. До мене жителі зверталися, Ромена Орлана 13 завести землю завозила. І біля 5-го під'їзду попросили там відремонтувати лавочку, теж відремонтували. Одразу хочу всім сказати, бо дуже багато звернень, заходиш в під'їзд, а вони мають під'їзди неохайний вигляд. То я хочу сказати, що в пріоритеті ремонт капітальний – це дахів в будинках, далі це інженерні мережі, на що люди не можуть зібрати шалені кошти, і поміняти всі вікна в під'їздах. Тому що це енергозбереження. Енергозбереження. Оце такий комплексний підхід. І я хочу сказати, що за період трьохрічної депутатської діяльності практично по кожному будинку щось капітально відремонтовано. А під'їзди, знаєте, кажуть так, що можна на сходовій клітині зібратися всім живущим, хоч якось там побілити, трошки пофарбувати, привезти, потрошки щось зробити. І тоді, наші діти і не будуть псувати ці стіни, бо батьки вуха повідривають. І, може, посадять якусь охорону, чи зроблять таке ЗПУ, щоб не швенделі там якісь... Так, абсолютно такі вірно. Особистості, наркомани чи якісь. Так, пані Тетяно, дуже дякую. І менш з тим, звичайно, я сподіваюся, що ви номер телефону залишили для того, щоб дійсно по конкретній вашій проблематиці могли детальніше розібратися, можливо, напишете звернення так само. Якщо не залишили номер телефону, прямо зараз на екранах номер телефону депутатського приймання, обов'язково зателефонуйте, обов'язково зверніться, переконана, що відповідь вам нададуть конкретно. Слухаємо вас. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. А я когда-то обращалась, уже у меня вопрос по поводу отопления. У нас раньше считали по счетчику, который стоит в подвале на отопление. Потом стали считать полдома по счетчику, а полдома не по счетчику. И добавили за прошлый год, в этом году еще доплату за прошлый год. Незаконно, Киевэнерго. Я уже написала 3 обращения, и в Киевэнерго, в теплоэнерго, организация,
что ни одного ответа не поступило. И там говорят, что у нас есть счетчик. Но почему же нам считали не по счетчику? И нигде нельзя ничего добиться. Так, что делать дальше? Так, дуже дякую. Адрес. А яка у вас адреса, скажите? Проспект Голосіївський, 126, корпус 1. Угу, це Голосіївський. Дуже дякую. Телефон, номер телефону залишіть. Переконую вас, що, на жаль, так склалося, що не тільки у вас подібна проблема цього року, що навесні дуже багато подібних дзвінків ми чули. Ну, тому що Київенерго залишав свій піст і таким чином нагадувала про себе киянам, можна так сказати. Прошу. Оце якраз та тема, про що ми говоримо. Намалювали борги 2 мільярда 300. Угу. А от у людей дуже багато питань, тому що Київенерго намагалася, чи є лічильник, чи нема, чи вони самі зняли на повірку, чи вони щось міняють, він там не працює. А одразу виставляють рахунки такі, як вони там собі це вирішили. Так, комусь на 100 більше, а у людей дуже багато питань, тому що різниця там шалена. Люди вже ж мають порівняння. Орієнтація, вони ж... так, скільки вони мають сплатити 100%. За це. Тому тут, знаєте, треба до цього Київенерго добиватися. Я вам раджу, в нас по Голосіївському району є депутат від фракції «Батьківщина» Галайчук Ігор Васильович. Можна до нього звернутися. В разі, якщо ви звертаєтеся до мене, то я прошу, як правило, щоб воно так без ліка не було. Ви можете написати листа депутату Київради Меліховій Тетяні Івановні. Я зроблю депутатський запит для того, щоб вже і депутату надали відповідь. Угу. Щоб це була якісь аргумент для того, щоб, може, в суди звертатися, ну, на якісь подальші кроки. І залишити, ну, коли будете так писати свої координати, щоб відповідь прийшла і мені, і вам, щоб ми думали, що далі з ними робити, з цими боргами. Абсолютно, дуже дякую. І ви велика молодець, що ви залишаєте всі документи, які, з приводу яких пишете і до Київенерго, і до Київтеплоенерго. Ми не знаємо, яким чином буде далі розвиватися ситуація. Як бачите, дійсно зараз ще невідомо, хто ж буде сплачувати за ось ці нібито борги киян. Можливо, з бюджету міста, можливо, це будуть навіть, є такі розмови, особисті судові запити до кожного з боржників, тому обов'язково всі документи зберігайте. Будемо сподіватися, що до цього справа не дійде, але хто знає. Тому ви маєте бути обов'язково з усіма документами, що ви зверталися, що ви не погоджуєтеся з тим, що у вас були подібні нарахування. 223-0981. Далі обов'язково долучайтеся. Ми чекаємо дзвінків, особливо з Микільської борщагівки. Ми чекаємо дзвінків. Слухаємо вас. Добрий день. Так, ну ви поклали слухавку. Чому? Давайте нам швиденько перетелефонуйте. 223-0981. Чекаємо. Обов'язково долучайтеся. Пані Тетяно, хочу поставити вам питання, яким ви також дуже довго вже опікуєтеся. І ось-ось вже справа пішла якимось чином хоча б вперед. Це питання садиби Мурашка. Її наприкінці серпня визнали аварійною і непридатною для проживання. Нагадаю для глядачів, що це будинки на Малій Житомирській. Ви ще з 15-го року починали опікуватися цим питанням. Яким чином зараз буде розвиватися цей процес? Визнали непридатними для проживання ці будинки, дійсно визнали аварійними. І що далі? Що буде з цими людьми, які там зараз ще проживають? Яким чином будуть розпоряджатися цими територіями, цими будівлями? Прошу. Ну, перше, що за часів ще Черновецького весь час хотіли купити ці будівлі, яким чином там забрати, придумували такі схеми, що десь щось відремонтують, зроблять якісь роботи, а в обмін приватні фірми перейдуть ці будинки, які є реально пам'ятниками архітектури. Угу. Ми ставили питання про те, щоб все ж таки на рівні міста Києва був дан лад, якісь чи виділені гроші, чи прозоро якось через якісь там конкурси, аукціони було передано в руки такій фірмі, яка відремонтують, будуть використовувати ці будинки для того, щоб кияни могли користуватися. Можна зробити відкритими для всіх, так, щоб були. Відкритий, зробити простір. Ви ж розумієте, що ходять іноземці, дивляться наші гарні будинки. І, ну, мабуть, вони не їдуть на Троєщину для того, щоб десь стикнутися з історичними пам'ятками. А тому центр міста, по мірі того, як може звільнятися, треба робити якийсь громадський простір, доступність, музеї,
якісь там арт-платформи і таке. То ви вважаєте, що зараз... Я вважаю, що на сьогоднішній день, перше, якщо визнані непридатними для проживання, то треба визначитися з тими людьми, які там досі проживають, угу. і надати їм рівноцінне житло. Це перше. А друге, треба виділяти гроші для того, щоб ці будинки відновити, щоб дійсно їм можна було користуватися, а не щоб вони в такому жахливому стані не стояли, а ще, борони Боже, так, щоб воно не сталося, як на Богдана Хмельницького в центрі міста, ще й воно зруйноване і може, може привести до того, що хтось постраждає і лишиться. Ви будете готувати якісь, можливо, депутатські запити чи звернення, чи, можливо, навіть проекти рішення, пов'язані з цим комплексом? Однозначно, в нас є народний депутат України, член фракції «Батьківщина» в Верховній Раді Ігор Луценко, який є в громадській організації «Збережемо стародавній Київ». Угу. Він завжди настріє подій, і тому вони готують низку заходів з цього приводу. І ми обов'язково разом з ним будемо вирішувати ці питання. Однозначно, треба пришвидшено зберігати пам'ятки архітектури. Так, ну тим паче ми бачимо, що центр міста у нас, особливо ті пам'ятки, страждають, як бачимо, найбільше за останні кілька років. Вас слухаємо, добрий день. Я насчет... Алло. Так, чуємо вас, говорить. Я насчет соціального хліба. Кличко там обіцяв 200 кіосків цих поставити і будуть продавати соціальний хліб. А зараз соціального хліба вже нет давним-давно. І всі мовчать, ніхто нічого не говорить. На хлібзавод дзвониш, вони теж мовчать. Ми не знаємо, ми не в курсі діла. Он же ж зробив соціальний хліб в зв'язку з тим, що подорожав два рази соціальний хліб. А зараз тепер опять буде дорожати хліб. Почули. Дуже дякуємо. Дякую. Дуже гарне запитання. Угу. І обов'язково зроблю на Кличка і депутатське звернення. І в разі, якщо будуть там чиновники, невідомо, що відповідати за його дорученням, то і оголошу депутатський запит на сесії Київради. Це називається шахрайство. Тому що понаставили ці кіоски під вивіскою «Соціальний хліб» де завгодно і під будинок, і на зупинках транспорту, мотивуючи тим, що літні люди будуть підходити, їм мають бути зручно, і на інженерних мережах, де завгодно ставили, особливо там не підбирали там місця. Без конкурсів, без аукціонів, так ну, вирішили. Тому що ніби соціальний проєкт. А тепер люди дійсно жалуються, тому що якщо навіть десь привезуть, це розбирають протягом там півгодини, а решта ну, комерційні ціни. Це, я рахую, несправедливо, тому чи відновлюємо ми цю програму, чи примушуємо там Київхліб і ті, хто поставляв ці кіоски, чи давайте будемо, мабуть, ці кіоски прибирати. Бо якщо рівний підхід до підприємців і зносить мерія благоустрій кіоски інші, чого ці комерційні вже тепер кіоски стоять і їм роблять якісь привілегії. Це несправедливо. Повертайтесь до того, щоб був соціальний хліб. Ну і плюс, мабуть, треба думати над тим, як дійсно допомогти тим людям, які вже на сьогоднішній день знаходяться за межою бідності. Так, ми вже дійдемо, можливо, мабуть, до того, що хліб будемо роздавати по карткам. Це жах. Ну, таке. Я вам дуже дякую за цей дзвінок. Я дуже сподіваюся, що ви контакти залишили. Можливо, у вас є конкретна адреса, про яку ви хочете розказати, що, можливо, там не за призначенням дійсно використовується той чи інший кіоск з соціальним хлібом, який має бути. Обов'язково залишіть номер телефону, з вами обов'язково зв'яжеться, і ви розкажете про детальніше, де знаходиться саме ця проблема. Я вдячна за активність. Ви розказали, що ви зателефонували і навіть до Київхлібу розпитали у них, що там відбувається. Не покидайте цю справу, домагайтеся результату. 223-09-71, Микільська Борщагівка. Ще є час, телефонуйте, ми чекаємо на всі ваші дзвінки. Будь ласка, долучайтеся. Пані Тетяно, хочу ще раз повернутися. Ми вже починали про такі пам'ятки архітектури, про стару житлову забудову. Минулого ефіру вам ставили питання з приводу реконструкції старих житлових кварталів. Яким чином можете зараз прокоментувати? Дякую, я підготувалася. Ну, прошу. Я хочу сказати, що якийсь ефір був побудований, що навалилося
дивиться на мене, що тут монстри ростуть, мікрорайони, девелопмент і інше там будують. А ви мали б за них відповідати? А тут в цих п'ятиповерхівках, які хрущовки залишаться чи не залишаться, чи зруйнуються, люди не знають. От я хочу сказати, що написали мені тут відповідь за підписом першого заступника голови Київської міської державної адміністрації на трьох сторінках. Офіційно, ну, переписали, що з 16-го року було прийнято рішення сесії Київради про реконструкцію цих мікрорайонів старої забудови, про що я добре знаю. В 17-му році розпорядження видали, напрацьовують механізм виконавчий орган КМДА. Як же ж це рішення сесії Київради виконати. Потім кажуть, що треба робочу групу створити. Створили робочу групу, щоб напрацювати. Як же ж робити цю реконструкцію? Ну, робоча група билася, зробили запити в Мінрегіоналбуд. І Мінрегіоналбуд каже, що ви знаєте, не існує на сьогоднішній день законодавства, щоб можна було цю реконструкцію робити. І тому Мінрегіоналбуд звернувся, замовив науково-дослідну розробку на тему аналіз законодавчої бази з метою розроблення проєкту закону щодо реконструкції кварталів застарілого житлового фонду. Ну, скажіть, будь ласка, це не смішно? Люди, добре, це називається, ну, мабуть, заговорити тему. І того ніякого нема. І на третій сторінці мені написали, що після прийняття закону відповідно. Тобто все ж таки скидають на те, що законодавчої бази відповідної немає для того, щоб ми могли конкретно це зробити. Правильно? Але прошу вибачення. Та, ні, так. Це всіх мучає алергія. Так, ну давайте ми поки що послухаємо дзвінок. Бачите, у нас так відбувається. Минулого ефіру питання поставили, цього ефіру відповіли. Тому не думайте, що ваші питання залишаються без відповіді. Слухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Я хотів би до пані Меліхової поставити запитання і маленьку речку. Скажіть, будь ласка, а хто навчив депутатів брехати? В тому числі, я саме до вас вже звертався у прямому ефірі, десь там місяць з обсягом тому, ви були на каналі Київ. Ви пообіцяли розібратися, але окрім слів, саме нічого так і не зробили. Звертався до пана Каретко, він теж обіцяв, але крім брехні з його вуст так нічого не зроблено. Адреса Софняних, 16. Біля третього під'їзду вибоїни, ну саме глибиною десь сантиметрів з 20. Людині на милицях прийти неможливо. Пан Каретко обіцяв, що в червні це все зробить, як ми саме обіцяли. Але так ніхто і нічого не зробив. Це перше питання. Друге питання про кіоски з хлібом. На вулиці Зодчих 1 є саме кіоск із хлібом. Ну, там саме працюють одні хами. Хліб падає на підлогу, вони його без рукавичок підіймають і знову людям продають. На зауваження, а не пішов би тріна. Розберіться, будь ласка. Дякуємо, що зателефонували. Будь ласка, не хвилюйтеся, все нормально. Я чула, що ви трішки хвилювалися, коли ставили питання. Номер телефону залишіть. Питання ваші почули. Дуже чудові питання, влучні з приводу життя в нашому місті, от з приводу ям, про які ви зазначили. Ми сьогодні цілих 20 хвилин говорили ще на початку нашого ефіру. Прошу, пані Тетяно. Значить, я хочу сказати, що сім'ї Сосняних, 16, хоч це не мій виборчий округ, але ж звернення ваше я передала, так, пану теж Каретка. Ще раз запитаю, які плани з цього приводу. Я вам раджу все ж таки узнати, хто депутат по вашому округу. Може, це якраз мої колеги. А може, там і немає депутата? Можливо, там і немає депутата. Звернутися до найближчих там у виборчому окрузі, я думаю, що це таке питання, що треба звертатися неодноразово, на жаль. Якщо б цих грошей вистачило за одну мить заасфальтувати все, мабуть, місто Київ виглядав би зовсім по-іншому. Якщо дійсно там жахлива ситуація біля третього під'їзду, то
Ну, я думаю так, на, якщо б ви зробили фото, чи давайте я під'їду, ви в прямому ефірі кажете, що ви двічі задавали мені питання, сфотографую особисто, чи можете переслати на мою громадську приймальню, якщо ви володієте інтернетом, сфотографувати, перекинути. І знову ж таки, персонально напишу пану Каретко, що двічі людина звертається, наголошую, що і до мене теж, щоб вони все ж таки поставили цю адресу в пріоритеті. Mm-hmm. Але ж дуже багато проблем, і подивлюсь особисто, чи це така проблема, яка ну, зовсім ніяк, і треба негайно. Чи може, можна поставити в якісь плани пана Каретка? А от знову питання, бачите, почули про хліб, і знову питання у нас з приводу хлібу на зодчих один. Я так розумію, що відповідального за те, хто міг вплинути на працівників, саме там, які знаходяться в цьому, немає. До кого звертатися? Правильно? Ну, що значить звертатися? Перше, треба з'ясувати, чи є такий ось Київ хлібу, чи щось. Mm-hmm. І можна завжди проінформувати, любий киянин може звернутися і написати. От в мене є один знайомий, от він весь час пише. І що ви думаєте? Капля камінь долбає. Mm-hmm. І обов'язково він добувається свого. Думати про те, що один раз ти подивився і возмущаєшся, один раз, другий раз, третій раз. Ну, що робити? Ну, життя таке. Дорогу долають душі. Ну, другого в нас нема. Ну, живемо ми в такій державі, що грошей, чиновники такі, грошей не вистачає, а корінь зла в корупції. І, мабуть, буде той президент України, який все ж таки подолає корупцію. Це однозначно. От Юлія Володимирівна це зробить, так, бо життя на цьому не... Давайте слухати наступне запитання. Немає життя добрий від день. Цього. Добрий день. Ставте... Доброго дня. Так, добрий день. Це я вже дзвонила, тільки що до вас зірвався розговор. Так. Я рядом з вами з депутатською приймальною, яку в Околоса 17. Точно. Знаєте такий дом? Ну, а як же ж? Ну, от ми приходили до вас, писали заявку. Так. У нас у домі ремонту ніякого, уборки ніякої. Попіри по кругу дома, одмостки, в нас ями в коліну. Перед третім парадним, так як у нас заводиться в третій парадні, всі комунікаційні відділи. Там розрито погода постійно. Тільки заасфальтували, через місяць риють. Невозможно ходити. Вокруг дома ужасно, що робиться. У парадних в нас немає ні уборки, ну нічого не робиться в домі абсолютно. Ми просили вас про ремонт на літнішній клітці. Так і нічого немає. Почули, скажіть, дякуємо будь ласка. Дуже. Почули. Телефон залишіть обов'язково. Прошу, пані Тетяно. Ну, телефон дійсно залишаєте, прийду до вас в гості, сусіди мої. Ну, якщо хтось думає, що депутат має таку чарівну паличку, люди прийшли, все моментально вирішено. Ну, мабуть, ми б вже в космосі з вами були, це однозначно. Роками на Микільських Борщагів за 40 років ну, нічого не робилося. Зробити миттєво неможливо. Для того, щоб хоч щось зробити, треба внести в плани аж на наступний рік. Тому, коли прийшли до мене в громадську приймальню, я одразу сказала, в під'їздах, поки не зроблені капітальні ремонти дахів, не замінені в під'їздах вікна, не відремонтовані інженерні мережі, то в під'їздах на сходових клітинах ну, ремонт робитися не буде. Інша справа, я сказала про те, що ми можемо розглянути можливість замінити вікна. Це і енергозбереження, це естетична ситуація. І коли вже замінені вікна, може у жильців, у мешканців буде бажання трошки зібратися і самостійно хоч щось зробити для будинку. Угу. А в разі, якщо б створили би ОСББ, то було би, мабуть, набагато краще і зберігали би, і був би якийсь господар. От я раджу піти всім моїм сусідам подивитися Ромена Ролана 11. Жінка взялась,
у СББ створила. І, до речі, навпроти Ромена Ролана 14. Ми допомагали. І 14, і 11. Далі вони копієчку зібрали. Такий порядок навели. Ну, просто любо-дорого там подивитися. Тому що люди розуміють, що це їх. І очікувати на сьогоднішній день від цієї бідної, чи так, знекровленої тими нашими, можливо, власниках, можна власниками, да? На сьогоднішній день державу обезкровили. Друге – це те, що корупція така шалена, роблять тобто ремонти, самостійно по кишеням собі розкладають, а коли ви самостійно будете щось робити, інший підхід. Коли створена ОСББ, не беручи і податки на додану вартість, тобто ще економиться гроші. Тому, звичайно, тому зовсім інший я, підхід. Я вам відповідаю, що стосується вікон, займемося. Те, що стосується внутрі під'їздів, поки що питання чекає. По вікнам це розмова наступного року, при формуванні бюджету 2019 року. А те, що стосується прибудинкової території, я згодна, жах. Там йдуть так. інженерні мережі, і весь час їх виремонтують. Так, абсолютно. Ми сьогодні вже неодноразово про це говорили. Я сподіваюся, що номер телефону залишили. Пані Тетяно, вам вдячна за розмову. Yeah. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії була депутатка Київської міської ради пані Тетяна Меліхова. Говорили ми про те, що потрібно бути активними, ініціативними. Я сподіваюся, що всі залишили контакти, хто сьогодні до нас зателефонував. Ми продовжимо нашу розмову вже завтра, як завжди, о 15:10 у прямому ефірі депутатської приймальні. Тож будьте з нами, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі.